Не оббивати пороги чиновницьких кабінетів, а скористатися ЦНАПом. З 1 листопада у Івано-Франківському центрі надання адмінпослуг з'являться нові сервіси, які раніше можна було отримати лише в облдержадміністрації. Вони стосуватимуться земельних питань, зокрема отримання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою, а ще приватизації державних земельних ділянок. Громадяни Івано-Франківської області зверталися за послугами безпосередньо до структурних підрозділів, до посадовців обласної державної адміністрації подавали ці документи. Зараз вони будуть звертатися до адміністраторів центру надання адміністративних послуг, писати заяви. Ці всі заяви будуть скануватися, переводитися в електронний варіант, і вже з описом документів та термінами виконання будуть направлятися обласній державній адміністрації до виконання. Всю інформацію про нові сервіси можна отримати на сайті ЦНАПу. До речі, замовити необхідні документи можна не лише в головному офісі центру надання адмінпослуг, але й в структурних підрозділах у мікрорайонах.